7 жовтня на житловому масиві «Ігрень» відбудеться другий фестиваль «Сила нескорених». Подробиць не знаю, чув тільки, що співатиме Наталка Карпа. Хто такі нескорені і в чому їхня сила? Спитаю у нашого гостя. Це Віктор Боняк, один із організаторів фестивалю, учасник бойових дій на Сході, відомий реконструктор історичних подій. Отже, вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. Ну і для натхнення пропоную подивитися невеличкий ролик про фестиваль. Ну, отже, ми подивилися презентацію фестивалю, і перше питання, хто ж таки все ж таки нескорені? Давайте трошки історії. Поясню вам, що фестиваль «Сила нескорених» – це не тільки реконструкція, це в першу чергу багато заходів, які були в його рамках проведені. Це була видана книга пам'яті загиблих в АТО жителів Дніпропетровської області. Був відзнятий документальний фільм «Вірю, чекаю, молюся», був проведений конкурс музеїв бойової слави, був проведений поетичний фестиваль «Степові струни». Дуже багато роботи було зроблено по школах, їздили по військовим частинам і демонстрували зразки техніки, зразки озброєння, спорядження. І проводили екскурсії за другі області, щоб повозили дітей по всяким пам'ятним місцям, тому що, розумієте, все зроблено для того, щоб патріотизм був. Ну, патріотизм військовий – це вже крайня межа патріотизму, це вже коли необхідно стало захищати свою державу, свою домівку, свою землю. І, ну, щоб виростити патріотів, треба показати, яка чудова наша земля Україна. Щоб вони знали, що захищати, наші пісні, нашу культуру, нашу прекрасну природу. І це самого маличку. А тоді становиться вже нескорені. Тепер ми перейшли до вашого питання. Нескорені – це ті люди, які пішли в 2014 році на війну без підготовки, без знань, без чисто на своєму патріотизмі. І хто вивчав танки на ходу, хто зброю вивчав на ходу. І щоб показати героїзм цих людей, які, можна сказати так, в усі часи, і в Другу світову війну, і в часи козацтва, і в древні часи захищали свою землю. Нема ж різниці, хто б тоді був керівником країни, який лад був в країні. Люди йшли, захищали свою сім'ю, свою землю. Оце є нескорені і сила їх в їхній землі. Ну добре, тоді давайте поговоримо про програму фестивалю. Чого чекати потенційним глядачам? Фестиваль у нас, так чесно кажучи, два дні. І 6, і 7. Ну 6 – це більш спеціалісти, це будуть дивитися техніку, обладнання, будуть розмовляти про ту ж Другу світову, про Першу світову, тому що приїжджають реконструктори, які реконструюють різні періоди, починаючи від козацтва і закінчуючи вже сучасною війною. Тому є про що поговорити, є що обсудити, і вони оце будуть робити. А 7 жовтня, це буде в 11 годині починається концертна програма, о 12 годині буде відкриття, будуть нагородження, будуть героїв наших нагороджати медалями, там, цінними подарунками. І о 13 годині буде сама реконструкція, яка почнеться з реконструкції епізоду АТО. Ну, наскільки я розумію, маємо 14-го числа День захисника Вітчизни, це, так, мабуть, це якось пов'язано. Це присвячено цьому дню, так. Да. І ще у нас епізод буде реконструйований Другої світової війни. У нас в цьому році 75-та річниця звільнення міста Дніпро. Зараз багато в нинішній ситуації при декомунізації по всьому розказують, що там це були загарбники, Красна армія, Червона армія, що були загарбники, Німецька армія. Ми своїм фестивалем не хочемо показувати, хто був загарбником і хто був окупантом. Ми хочемо показати, хто
стояв за свою землю. Це були прості люди, які брали до рук зброю, хто добровільно, може когось і примусили, ніхто не скаже, це була система така. Але вони гинули з думкою про свою землю, про своїх людей, про своїх рідних. На початку нашої розмови ви згадали про документальну стрічку. Я знаю, що в рамках фестивалю студія «12 кадр» створила так. документальну стрічку «Вірю, чекаю і молюся». І ви серед її авторів. Так чи ні? Ну, я не актор, я продюсер, я більше займався організаційними питаннями, транспортом, там, фінансами і всім. А режисер Екатерина Стрельченко, це студія 12 кадр. Ну і наскільки я розумію, презентація має відбутися на фестивалі чи дещо в іншому місці? Ні, стрічка буде презентуватися в «Правда кіно», так у нас називається кінотеатр, 10 жовтня о 19 годині. Вхід вільний. Так що, хто бажає подивитися, стрічка дуже складна, але дуже потрібна. Ну, і думаю, що доречно було би подивитися трейлер по цій стрічці. Так, давайте подивимося разом, а потім знову поговоримо на цю тему. Минулого року на цьому полі ріс соняшник. Ми не знаємо, хто орав, сіяв цю ниву. Нас тут не було весною. Весною ще не було війни. Коли починався обстріл і вибухи рвали на шматки поле, соняхи гинули як солдати. Їм не було куди сховатися у чистому полі. У них не було саперних лопаток, щоб окопатися. Сказала, синок, не переживай, будь ласка, ну, з папою трапилась біда. Ну, тільки спів сказати, ма, алло, і все. І більше зв'язку не було. Ще у мене немає совпадіння ДНК. Це найважливіше. Вони живуть надією. Весь цей час, коли вони чекають. За українську мову мені в двох містах перебили спину. Ти йдеш з нашої території, заходиш на непідконтрольну, і ти не знаєш, що може бути. Уже тут поработали мародери, не гнушались навіть тим, щоб зняти одежду з трупів. Таке відчуття, його важко висловити. Щось відірвалось від тебе. Буде суд. Будет международный суд над преступниками. Кожна доба ти чекаєш або обмін, або розстріл. Поряд з кожним молодим соняхом досі стоїть старий, посічений осколками, опалений, як тінь. Прикриває його своїм тілом. У цьому соняхи схожі на солдатів. Вони майже як ми. Ну, отже, навіть з цього невеличкого фрагменту можна зрозуміти, що мова йде про тих, кого називають безвісті зниклі. Так? Безвісті зниклі і полонені. І це, я вам скажу, що дуже важлива тема, тому що вона не популярна в СМІ, вона мала тільки як когось звільняють, і це гарний вихід, ну, якби, ну, ісход. Ну, коли все щасливо закінчується, тоді показують всі СМІ, там приїжджають урядовці, посадовці. Ну, тобто хеппі-енд, так хеппі-енд, да. А до хеппі-енда ці люди жили в кошмарі. Вони продовжують жити в кошмарі. Вони не, це не значить, що їх звільнили, і вони вже звільнилися з полону. Вони можуть ще 10-20 років, може до смерті не звільнитися з цього полону. Це дуже складна проблема, яку треба вивчати і психологам, і вченим. І ми постаралися звернути на цю проблему увагу цим фільмом. Я його, чесно кажучи, бачив на предпросмотрі, то фільм дуже гарний, але дуже тяжкий. Так що приходьте, подивитеся, там багато хто знайде відповіді на питання, а може хтось, наоборот, ще більше їх собі задасть. А якщо ви кажете, що багато хто знайде відповіді, це про можновладців? Ви маєте на увазі? Ви знаєте, ми не планували десь когось там критикувати чи когось там ображати, ні. Ми просто показували проблему. Це відсутність психологів кваліфікованих, тому що люди не знали, що буде така війна, ніхто до неї не готувався. Ми жили як братні народи, там назву це ж було меседжем кругом. Ніхто не думав, що колись на нас нападе Росія. А коли вони напали, я їх сам їх бачив у 2014 році під Луганськом, коли вони заїхали. Це якби не то, що десь якихось розповідь, а своїми очами. Тому треба показати, що агресія відбулася і відбувається. І полон, і без
зниклі, це в 21 віці взагалі абсурд повніший. Тому цю тему треба показувати. Бо у нас люди вже, з одної сторони, добре, що відвикли трошки від війни, але забувати не можна, бо ми можемо агресора побачити у себе на воротях. Ну, а ця війна особисто для вас, як світогляд змінила? Ну, я вже дорослий чоловік, але цінності багато помінялися. Вже по-другому дивишся на світ. Вже те, що раніше казалося неважливим, там, навіть добрий день, або там друзі кром тебе, це казалося, що це вроді завжди буде. А коли ці друзі починають гинути, то розумієш, що треба було цінувати кожну хвилину. Ну, добре, пропоную тоді все ж таки нашу розмову закінчити на приємній ноті. Запрошуйте усіх потенційних глядачів на ваш фестиваль і, будь ласка, акцентуйте увагу на тому, ми починали з цього і, мабуть, це ми маємо закінчити. Яка програма для неповнолітніх, для наших діточок? Програма для діточок, ми їм підготували польову кухню, солодощі підготували, буде шоу на конях, буде. Ну, їм цікаво, для дітей, для дівчаток будуть, наверное, коні, там якісь, там будуть вироби майстрів, будуть всякі фігурки, поділки там. А для хлопчиків, то, понімаєте, все це поле, все це кількість техніки, яка там, це і є, якби, розвага. Розвага, да, саме головне. Ще хочу додати, я забув це сказати, що, бо я не можу цього не сказати, що це зроблено за підтримки обласної ради, це тому що вона багато виділяє уваги патріотичному вихованню, і ми виконуємо ці доручення, які нам дані. Так що... Ну, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що ми спілкувалися із Віктором Боняком, учасником бойових дій на Сході, відомим реконструктором історичних подій. Спілкувалися про фестиваль «Сила нескорених».